До подій на Донбасі. З початку доби ворог здійснив 14 обстрілів позицій Збройних сил України. Один військовослужбовець дістав поранення, повідомляє прес-центр штабу АТО. На Маріупольському напрямку гаряче в районі Павлополя, Водяного та Широкиного на Луганщині противник обстріляв позиції поблизу Новоолександрівки. На Донеччині під вогнем захисники Авдіївки. Минулої доби також в Авдіївці була зафіксована найбільша кількість обстрілів. Ворог неодноразово накривав українські позиції вогнем з мінометів 82-го калібру, із гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Постраждали місцеві жителі. Одного цивільного було поранено. Муж тут був. Якщо б я не заболіла, мені не було плохо, я б знімала бельо, я б попала сюди. Понимаєте? А так він пішов в місто мені, йому досталося. Обично нас зараз перемир'я, але так як вони, скажімо, потроху б'ють, щоб привезти боєприпаси собі, тому подобне. Але в тому же числі вони роблять і якби провокацію. Ну, нам команди нема, і ми якби не на провокацію не ведемося. Але іноді по ночам буває даємо бої, так як вони щільним огнем криють нас.